Це дійсно так. Однозначно дати ще поки що назвати не можемо, але ну, впевнені на 99%, що це буде в цьому році. Наразі завершується на етапі завершення, ще буквально день-два, завершується ремонт приміщення. Це буде одне крило поліклініки дитячої лікарні. Після цього ще потрібно буде монтаж нового обладнання. Після цього демонтаж обладнання там, де поліклініка перебуває зараз, і перенесення його туди, тобто якийсь час це ще займе.